Згідно із розкладом руху громадського транспорту Тернополя, маршрутні автобуси мають курсувати з інтервалом 7-10 хвилин. Однак насправді чекати доводиться значно довше, нарікають тернополяни. Мовляв, нерідко запізнювались на роботу чи важливу зустріч, бо годину чекали на маршрутку. Дуже нерегулярно і дуже треба довго чекати. Саме гірше другий маршрут. Дуже вона рідко їздить і тільки там одна, наприклад, дуже погано добиратися з ринку до цього. Я біля старого парку живу, тоби під'їхати, з ринку щось купиш, якесь молочко, якесь ще щось. І дуже тяжко добиратися, треба її довго чекати. Якщо то годину часу її чекати, то той другий маршрут, а як може поламатися не бути, то і дві години треба чекати, бо не все вона може бути. 25-й не дуже. Дуже часто їздить, нам бракує його. Вчора вже поверталася вечором, то чекала десь годину часу на, який це була, 11-та маршрутка чи що. Найбільше проблем із транспортом увечері. У соціальній мережі тернополянка скаржиться, що після 18-ї години деякі автобуси не дотримуються розкладу. Зокрема, на 27-му маршрутку у цій порі жінка чекала 1 годину і 50 хвилин. Проте так і не дочекалася. Водії ж запевняють, що їздять за розкладом. Кожних 8 хвилин. А скаржились люди, що дуже довго. Деякі водії все ж визнають, що часом запізнюються. Причина – затори. Тільки коли попадаю в корки там на мості, і ніхто для того нічого не робить, ні наша влада, ні наша доблесна поліція, яка так дуже говорила, що ми будемо щось робити, яка не робить все для того, хоча б, я не кажу, годинку-дві, от коли люди на роботу і коли з роботи. Всі машини можна легкові пустити кудись в об'їзд, біля 6-го магазину, там немає зовсім, чи ще коли. Хоча б ти годинку-півтори. Люди на роботу, в час пік, їм ніхто не пускає, стоїмо по 10, по 15 хвилин на мості, отам до стадіону, часом до обласної лікарні в два ряди. А от в управлінні транспорту Тернопільської міської ради стверджують, що рух кожного маршрутного автобуса контролюють диспетчери. Кажуть, навіть у години пік з урахуванням заторів транспортний засіб може запізнитися максимум на 25 хвилин. Звинувачення тернополян тут вважають абсурдними. В природі таких речей не буває. Хіба вона чекала десь з 12-ї ночі до 6-ї ранку? А в природі дві години будь-який маршрут неможливо. На 27-му працює 9 одиниць транспорту. Навіть якщо один з'їхав на обідню перерву, а один поламався, то це може бути максимум там 20-25 хвилин. А щоб дві години, ну це, пробачте, нонсенс, абсурд. Якщо ж автобус запізнюється, вихід один. Телефонувати в управління транспорту за номером 52 15 14.